Прославитись у 80 років можливо завдяки соцмережам. Японський кондитер завдяки незвичній подачі свого десерту миттю став відомим. Тепер відвідати його кафе їдуть з усього світу. Рецепти успіху дивовижного кондитера розкриємо в нашому наступному сюжеті. Спритні рухи рук та своєрідний танець. Цей ритуал прославив японця Сідзуо Морі та його кафе чи не в усіх соцмережах світу. Ось уже півстоліття він так розкладає десерт у вази, приваблюючи клієнтів. Його кафе в Токіо роками відвідують туристи. Цей потік припинився лише під час пандемії, а тепер вони повертаються. 80-річний Морі подає 50 десертів за день. Це карамельний пудинг. У Японії його називають пурин. Просто дивовижно. Мені дуже сподобалося. Ми в Гонконгу часто їмо пудинг, але, гадаю, тут десерт інший. Він ніжніший і не дуже солодкий. Про популярність у соцмережах літній японець дізнався від клієнтів. Він навіть не має смартфона. Така кількість публікацій зі мною в соцмережах мене дуже здивувала. У кафе постійно черги, але скуштувати пудинг вдається не всім. Я великий шанувальник карамельного пудингу і привів сюди друга. Та я вкрай розчарований, бо пудинг закінчився, а ще немає і другої години дня. Звісно, це просто означає, що тут чудово працюють, а соціальні мережі насправді допомагають дрібному бізнесові в Японії. Під час пандемії кафе було скрутно, клієнтів поменшало, а продукти подорожчали. Але Морі намагався не підвищувати цін, навіть зазнаючи збитків. Я щасливий, що клієнтів побільшало, але про дещо жалкую. Мені шкода, коли люди повертаються додому, не скуштувавши пудингу. Мені від цього трохи тяжко на серці. Кафе працює з 1971 року. Крім туристів, сюди часто заходять офісні працівники, щоб перекусити чи випити кави.